Івано-Франківськ – перше місто України, яке долучилося до цієї акції. Вже третій день поспіль в різних мікрорайонах можна побачити дівчат у білих халатах та карети швидкої допомоги. Випадково зайшла до сільпо. Мені дуже приємно, що проходить така акція сьогодні, що можна дійсно перевірити своє здоров'я будь-де, в якому місці. Так, і дуже приємно, що до цього залучені студенти, напевно, що хоча ще не такі освічені фахівці, але це, звичайно, дуже корисно для всіх людей. І важливо, щоб такі акції дійсно проводилися кожного року. Це потрібно. Деколи не завжди підеш в лікарню, тому що це, знаєте, коли вже притисне, тоді біжиш, а так не дуже часто. З'ясувати стан власного здоров'я хочуть як молодь, так і люди середнього та похилого віку. Одні тестуються на ВІЛ-СНІД, інші вимірюють тиск, зважуються та проходять флюорографію, розповідає представник Ради при Міністерстві охорони здоров'я Роман Фіщук. Відносно флюорографії, то за перший день пройшло це обстеження 92 людини. Вчора це 49 осіб. Сьогодні вже пройшло протягом однієї години вже 19 чоловік пройшло флюорографію. Відносно туберкульозу було. В перший день у нас було 5 виявлено патологій, 2 оперованих вже раки легень і 3 туберкульози, але про які люди вже знали. А от вчора вперше був виявлений вперше туберкульоз. В одній з машин можна перевірити, чи здорові легені. Один із відвідувачів цієї пересувної амбулаторії – Роман. Розповідає, в останній флюорографії робив 20 років тому і пояснює. Просто до лікарів дороги не знаю. Стараюся жити нормально, не курю, не п'ю. Долучились до акції і місцеві чиновники. Щоправда, вирішили лише виміряти свій артеріальний тиск. Говорять керуючи справами міськвиконкому Андрій Лис та депутат міськради Андрій Рязанцев. Сказали, що свята даються в знаки. Менше кави пити, ось спокійніше ставитись до роботи. Ось в цілому нормально. Сьогодні вирішив спробувати перевірити на собі, як вона відбувається, як вона проходить і наскільки якісні послуги ми надаємо населенню нашого міста. Ви задоволені? Так, абсолютно задоволений, дуже приємно. Об'їзна медична бригада із діагностичним обладнанням курсуватиме містом ще 2 дні. На вихідних вона перебуватиме біля супермаркету «Велика кишеня» та на Вічовому майдані. Оксана Середюк, служба новин, Радіо Вежа.